понад 68 мільйонів 600 тисяч гривень з міського бюджету додатково спрямували Запорізькій облдержадміністрації для надання допомоги військовим. Таке рішення ухвалили депутати міськради на позачерговій сесії. Дякую, рішення прийнято. Крім того, депутати внесли зміни до програми фінансової підтримки містян, житло яких зруйноване або стало непридатним для проживання через обстріли. Відтепер щомісячну допомогу у 10 тисяч гривень зможуть отримувати запоріжці, які отримали сертифікат на придбання нового житла замість зруйнованого. Відповідно до державної програми є відновлення. В Запоріжжі вже є 40 родин, які отримали сертифікати на отримання коштів з державного бюджету, щоб придбати це житло. Але допоки на відповідному рахунку в міністерстві з державного бюджету немає цих коштів, щоб їм сплатити. Ми продовжили цей період і, відповідно, людина буде отримувати допомогу від Запорізької міської ради у ці 10 тисяч гривень на родину, допоки вона фактично не отримає кошти для придбання свого власного житла. Також понад 6 мільйонів 600 тисяч гривень депутати направили на облаштування у 6 школах систем протипожежної сигналізації. У нас є 6 навчальних закладів, які з 1 вересня приймають дітей. Багато шкіл не мають належної системи пожежної сигналізації. І щоб була дотримана обов'язкова умова безпеки дітей, ми виділили кошти на закриття от всіх цих пожежних історій в 6 навчальних закладах. Це був розподіл в межах самої програми, тобто ми нічого не виділяли додатково.